Синевир – місце, куди приїжджають мандрівники з усього світу, щоб насолодитися красою Карпатських гір та місцевою флорою і фауною. Але природа – це не єдине, що приваблює туристів у цій подорожі. Національні страви Синевиру займають особливе місце в серцях людей та змушують повертатися в цей край знову і знову. Нам дуже подобаються страви, які в цьому закладі готують. Поленята – одна з національних страв Синевиру, яка має дуже цікаву історію створення. Це страва, без якої не обходилося жодне святкування святого вечора в давнину. Це була особлива страва, і люди жили колись дуже бідно, і вони чекали святого вечора, тому що вони тільки на святий вечір могли собі дозволити там зробити з білого борошна палиня. Їжа готується за особливим рецептом, який знають тільки місцеві жителі. Зараз я попробую приготувати, показати, яке воно насправді це палиня, яке воно було в той час, які робили наші бабусі, дідусі, і воно збереглося до цих пір. Я беру просіяне борошно, виливаю в мисочку, додаю стаканчик води, беру ложечку олії, так. Беру чуть-чуть солі. Ось так. І починаю змішувати тісто. Після того, як ви завершили приготування тіста, його потрібно розкачати та нарізати акуратними шматочками у формі квадратів. Далі переходять до роботи з начинкою. Дістаємо сливовий леквар. Що таке сливовий леквар? Це варення із чорних слив. Ставимо на серединку. Форма уполення також доволі особлива. І робимо у вигляді трикутничка. А щоб крайчики гарно трималися, беремо віделочку і защипуємо. Ось такі красиві получилися у нас уполення. Грибна юшка – найпопулярніша страва серед жителів гірських районів. Нашу юшку грибну дуже часто і дуже подобається всім. І у нас саме основне – то йде в нас юшка. Юшка, ну і потім інші страви, які ми готуємо. Тому що ми готуємо все домашнє. Грибочки в нас із нашого лісу, чисто екологічні. Картопелька теж наша домашня, все. І дуже-дуже подобається людям. Готують юшку за старовинним карпатським рецептом. Беремо картоплинку, картоплю чистимо і нарізаємо на кубички. Беремо морковочку. Так само на кубички їх ріжемо. Беремо грибочки. Грибочки наші з лісу, чисто екологічні. Ну, їх можна отак просто подавити. У нас тут є приправа для сухих овочів, тут є перчик, олійка і цибулька. Тобто це доварює, потім кидаємо. Готову страву рекомендують куштувати зі сметаною. Жителі Синевиру люб'язно поділилися рецептом, щоб кожен українець зміг відчути смак традиційних карпатських страв.